Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 22 червня 2024 року. Троянда імпресіоніст. Це шедевр, який був виведений в Америці. Фарби квіток троянди імпресіоніст грає відтінками жовто-гарячого, мідного, рожевого, часом із ноткою лілового та навіть кремового. Саме через це забарвлення різноманітність палітри відтінків троянда дістала назву імпресіоніст. Фарбування, здається, що над цією трояндою попрацювали художники. Відтінка абрикоса, лосося, рожеві, персикові, коралові, деякі відтінки червоного, оранжево-червоного та золотистого. Цю трояндочку імпресіоніст було посаджено восени 2023 року. Трояндочка імпресіоніст плетиста і буде радувати нас, ну і вас. Ну що, дорогі друзі, підемо подивимося, може ще щось знайдемо. Яку-небудь красиву трояндочку. Троянда імпресіоніст. Красиво, да? Мені нравиться. Ця трояндочка імпресіоніст. Друзі, як вам така трояндочка? Получається різнокольорова. Цікава трояндочка. Цікава. А такі трояндочки. Красиво. Зараз. А така трояндочка. Тетяна. А такі трояндочки. Ай. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо цікавого і красивого. А як вам така краса? Красива. Трояндочка, це вже почти відцвіла. Ну, все равно. Красиво. Ідемо далі. А як вам така краса? Красиві трояндочки. Ідемо далі. А як вам така краса? Ідемо далі. А як вам така краса? Дивіться. Красиві. Ідемо далі.
А як вам така краса? Красавице. Запах дуже-дуже-дуже приємний, дорогі друзі. Йдемо далі. А як вам такий кущик троянд? Кої-які повідцвіталися, а кої-які цвітуть. Дуже красиво цвітуть. Ну так. Ідем далі. А така трояндочка. Це Тетяна. Там цвітуть. Це я у сусід. У сусід заліз подивитися на трояндочки. Сьогодні 3 вересня 2024 року. Ідемо далі. А як вам такі піони? Пишне, виразне цвітіння, терпкий, глибокий аромат, величезний вибір відтінків, форм, висока декоративність і не надто складний догляд роблять півонів, мабуть, улюбленими садовими квітами. Розкіш цієї квітки – незалежно від сортової приналежності, незмінна. Дивіться, на сонечку піончики і в тіні піончики. Вилізе сонечко, і я, дивіться, зараз приберемо. О, диви. Тетяна. Кущ піона дуже-дуже красивий. Ідемо далі. А така краса. Трояндочка. Друзі, рядом кущ красивої троянди Кері. Дивись, бакалавидна форма. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. З одної сторони, аби ж троянди були з одної сторони, то там троянди, то там троянди. Коляться. Керіо. Трояндочка. Треба буде їлочку попросити у сусід і попробувати зробити кольоровочку. Може ж вийде. А тут, дивіться. Така краса. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.